Радіобудильник Томсон РР-60М. Такий цікавий радіобудильник. Значить, які основні в нього функції? Ну, стандартно годинник з будильником і AM/FM радіоприйомник. Переключається отут настройка збоку, така шкала. Значить, що він може? В нього є два режими роботи. От з мигаючим індикатором. І якщо позвонок включити сюди, буде стаціонарним індикатором. Буде просто переключатися цифри. Значить, в нього є режим сліп. Ну, тобто, 56 хвилин. Якщо нажати на нього, то включиться радіо і через 56 хвилин радіо виключиться. Також в нього є таймер зворотнього відліку, оцей от, до 2 годин. Тобто, якщо ви його включите, наставите тут собі будь-який час, ну, там від 2 і до, від хвилини і до 2 годин, наприклад, то через цей час включиться зумер, буде пікати. Настройка будильника, отут. І ще для настройки будильника треба переключити в повзунок в режим отак будильника. Тоді тут можна оцими кнопочками настроїти будильник. Там на якусь годину, коли нажимаєш вперед, він буде рахувати, ну, назад, він буде рахувати назад, тобто там якийсь час ви собі можете виставити. Стрілочка вперед буде вперед. Переключається отак дуже швидко. От. Предположимо, що ви виставили будильник, от він зараз так. Тут можна вибрати режим будильника, або зумер, або включиться радіо. От. Тут ще є зброс будильника, тобто якщо вам не потрібно, нажимаєте ту кнопку і цю, і будильник скидується. Ну і режим снуз. Це він теж, кстати, виставляється, що мало в яких таких є, обично тут якийсь заданий час, тут можна собі виставити час, через який він повторно включиться. Тобто зранку ви встали, ну, мається на увазі, наставили будильник, він спрацював, ви хочете ще поспати, ви можете виставити будь-який довільний час від хвилини і там до не знаю, до години. Чи через годину він знову вам запіпіхав чи заграв. От. От такі основні функції. Збоку є регулювання звуку. От. Знизу для відсік, для крони. Ну, правда, кришечки нема, загубилась. От, відсік для крони, щоб він не збивався, коли пропадає мережа. Живиться він від 220, споживає 4 Вт. От. Зараз включимо радіо. Знайдемо якусь станцію. От. Ну і, наприклад, цією кнопочкою можна включити радіо, цією же кнопочкою можна його виключити. Або можна отак включити. Тоді він виключиться через годину, ну, 56 хвилин. Так його теж можна виключити і включити. От. Ну от, кнопки великі, зручні, легко попасти. Ось такий от радіобудильник. Ззаді. Все. Дякую за перегляд.